Вас вітає політека, Олександр Савченко, доктор економічних наук та професор гість нашої студії. Пане Олександре, добро вам здоров'я! Вітаю вас, пане Олександре. Хотілося б сьогодні зосередити увагу на економічному і політичному прогнозі у зв'язку з останніми політико-санкційними рішеннями влади, які були ухвалені. Що очікує на українців до чого готуватися? І давайте в першу чергу розпочнемо саме з економічного аналізу і прогнозу. Дуже суперечлива інформація, суперечлива інформація, що може відбутися. Дивіться, з одного боку, ніби ми отримуємо посилення гривні, тобто досить непогана сальда зовнішньоекономічне. Але з іншого боку, прогнози бізнесу на своє майбутнє негативні. У них песимізм, домінує песимізм. Це перша проблема, над якою треба ну, задуматися. Друга проблема, як на мене, це величезні борги населення стосовно сплати комунальних послуг. У людей не вистачає коштів їх оплатити. І тут я бачу можливості для нових конфліктів для влади. І Якщо підвести риску, як я бачу, що буде відбуватися в цьому році стосовно темпів економічного зростання, я не вірю, що буде 4,6%. Мій прогноз максимум 3-3,5 буде зростати економіка, що теж непогано, і ми не досягнемо результатів позаминулого року в цьому році, тільки в наступному. Стосовно інфляції очікую досить е, швидке посилення інфляції, і тут я погоджуюсь з урядом, що буде, мабуть, 7, а може навіть і 8 відсотків, тому що фінансування боргу, от я бачу, зараз відбувається не лише за рахунок запозичень на зовнішніх ринках, але й за рахунок емісійного механізму. А занадто багато грошей скопилося поза банківською системою і на поточних рахунках, що є. Ну, загрозою для курсу, але на кінці року, який я очікую. Курс, курс, я думаю, буде стабільний аж до е, вересня місяця, а далі почнеться девальвація. Е, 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 Ну, от такі, такі загальні, загальні мої прогнози стосовно економіки. Це за умови, що не буде загострення політичної ситуації, а вона може відбутися. І з боку внутрішніх проблем, от високих цін, малої зарплати, дуже малої пенсії, і е, через загострення зовнішніх стосунків з путіним. Адже зараз у Путіна ситуація. Критична, як всередині країни, так і у відносинах з Заходом. І він буде шукати ЦАПа відбуває. А в чому ж ситуація на вашу думку? На мою думку, теж досить феноменальна ситуація в Росії. З одного боку, економічне становище Росії досить міцне, золотовалютні резерви, уявіть собі. Збільшуються і вже більше пів трильйона 500 мільярдів. І ростуть і зараз. Ціни на нафту зростають, ціни на газ ростуть. Тобто економічний потенціал Росії несподівано почав досить сильно зростати. Це з одного боку, ніби все гаразд. З іншого боку, з іншого боку, за час спочатку війни реальні доходи. Це доходи за мінусом інфляції в Росії. В, у населення впали на 10%. Це офіційна статистика. З тенденцією до падіння і надалі. Невеликого, там 0,5%. Тобто є резерви з одного боку, є падіння реальних доходів. З другого. Далі він отримав а, уже реального опозиціонера. Реального Борця за крісло президента фігуру, яка не поступається Путіну принаймні в очах Заходу і в очах Росії, ну, тобто, тільки це опозиціонер наразі у в'язниці у в'язниці, так ну ви знаєте справжувати неможливі дещо ведення політичної боротьби в Росії. Політик має пройти через в'язницю, тому що там. Може бути і феномени. Знаєте в Росії, які феномени? Я це коли аналізував російський феномен, то е, прийшов до висновку, що з в'язниці виходять найбільші патріоти і мракобіси Росії. Це почалося з Достоєвського. І закінчилося не лише Лімоновим. Так він коли став ще більший мракобес, йому присадили 5 років. Ну, знаєте, Лімонова, медор да, відомий російський опозиціонер, письменник, талановита людина. Так от його посадили на 5 років за націоналізм і екстремізм. Так? Зі зброєю. Ну, Людина, яка знала, що таке українська земля, він же харків'яне. Так, він зброїв. хотів завоювати, ідеолог так. Новоросії, але посадили його не за це. Да? І він йому дали 5 ну, років. Про Лімонова або добре, або зовсім нічого. Та чого. Та вийшов через 3 роки і сказав: ви я не буду лаятися. м'який Путін зараза, випустив мене вже через 3 роки. Значить, щось не так з владою, скоро він злетить. Не можна бути поблажливим до е, людей, які сидять в'язниці. В Там є консенсус, і е, може статися диво, тобто, може Навального так перевиховують, е, як це трапилось із нашою надією Савченка, так е, з Лімоновим, з Салженіциним. Ну, це виходять мракобіси. Такі а, махрові патріоти, яких ти не знайдеш серед людей, які не ну, сиділи, Пане Садра в Україні також прем'єр-міністрами, навіть президентом ставали люди, які добре знають, що таке в'язниця. Так, ну сиділи вони ще в радянському союзі, Ну сиділи не важливо сиділи все Ментально ментальна радянській системі. Так, от а, да, у Путіна досить складна ситуація. Захід проти. Почалася така політична буза, вона з точки зору українців дитяча, да? Тобто, якщо по всій Росії виходять на мітінги там 60 тисяч, і максимум, що можуть сніжками кинути, то... але це вже страх великий для системи. І але от, ж виходять, Але виходять, виходять, так, виходять діти в основному це нелякане покоління, які, які не знають, що це таке. Тобто, які сидять в інтернеті, в Інстаграмі, в Тіктокі. От вони виходять, зіткнулися перший раз з реальністю. І, і вони вже ненавидять владу більше, ніж Навальний і його покоління. І от тут, Е, коли людина, така як Путін, загнана в кут, він буде шукати, як стати ще раз популярним, як підтримати свій рейтинг. Як правило, ви знаєте, рейтинг підтримується через маленькі побідоносні війни. Це традиція Росії, і я дуже би хотів, щоб не Україна була серед об'єкту. Його знаєте, самовпевненості хай шукає десь якісь інші території, тому нам треба бути досить потужними. Нам треба заручитися підтримкою заходу і досить обережними. Я так, так би сказав, бути готовими до всього. Так, от я кажу, що. Загострення може бути не лише зсередині серед економічної ситуація, але і ззовні Но, в цілому, ви не прогнозуєте якихось економічних потрясінь в Україні. Ні, внутрішня якщо брати економічна ситуація досить стабільна. Не бачу ніяких проблем з виплатами боргів бачу лише бідність як головну проблему в Україні, тому що питома вага бідних зростає, Не продовжує роботи, зростати так. у нас середнього класу вже нема мабуть, десь 1-2%. 95% бідних і 70% майже живуть поза межею бідності. Це вже звидні, в звиднях живуть. Оце наша головна проблема, і влада на це має звернути увагу. Така Наша реальність, пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Олександр Савченко, доктор економічних наук, професор, спеціально для політеки. На все добре.